після цієї жахливої аварії влада знову заговорила про необхідність більшого контролю водіїв. Нині по всій Україні кожен другий гонщик. Причому літають не лише вночі порожніми трасами, а й у день серед машин та пішоходів. Факти самі вийшли на київські вулиці, і те, що зафіксували, просто шокує. Репортаж Ольги Чайко. Нас не доженеш. Під таким гаслом живе багато українських водіїв. Лише п'ята вечора, а містом ганяють, як вночі. Це центр міста. Тут мають їздити близько 60, та навіть біля дороги стояти страшно. Машини просто літають. 120. Андрій працює в громадській організації, яка виступає за безпечний рух. Спеціально для нас він вимірює швидкість автівок. Каже, водії найбільше нахабніють, коли попереду мигає жовте світло. Намагаються проскочити. У нас в Києві літають більше 100 кілометрів. Це можна спостерігати просто кожен день. Там, де широкі смуги, там розганяються і до 150 кілометрів. Поліцейські бідкають, вони з цим нічого не можуть зробити. Я не можу зупинити, перевірити автомобіль. Ну я не можу виписати штраф, тому що в мене немає чим його перевірити, наскільки перевищено. Штраф аж 500 гривень, але пристрої для вимірювання поза законом, бо не сертифіковані. Відсутній орган, який не то що контролює, який організовує роботу, контролює з безпеки дорожнього руху. Раніше цим питанням займалася, як правило, Держінспекція. Велась робота по покращенню законодавства і таке інше. На сьогоднішній день це робиться безсистемно, і ми маємо з вами результат. Лише у столиці через перевищення швидкості і проїзд на червоне – третина аварій, кажуть експерти. Вони пояснюють, чому треба їздити за правилами. При скорості 50-60 км в час він успіває різко затормозити, пусть б'є пішоходи на меншій скорості і наслідки намного менше. Але коли ви їдете зі скоростю 90, ви просто фізично не успіваєте затормозити. Часто люди навіть не успівають зреагувати на появлення пішохода на темному. За зміну законодавства сьогодні різко виступив і міністр внутрішніх справ. Раніше він нарікав встановити системи стеження для країни надто дорого, аж 1,5 мільярда гривень. На своїй сторінці у Фейсбук Арсен Аваков повідомив, гороводії вбили і покалічили більше людей, аніж війна. Лише за 9 місяців 2017-го на дорогах загинуло 2317 і травмовано понад 25 тисяч наших громадян. Необходимо немедленно до конца текущего года принять находящиеся в парламенте и правительстве законодательные акты, позволяющие ввести в действие повсеместное применение процедур автоматической видеофиксации нарушений и жесткие штрафы. Радикальное ужесточение наказания за вождение автомобилей в пьяном виде. Аваков просить парламент врегулювати ці питання найближчими тижнями. Оля Чайко, Олексій Савіцький, Олексій Супільняк. Факти ICTV.